residents. Welcome, honor for me. Nice to meet you. Nice to meet you too. The best of them? How are you? It's a great pleasure. Для нас це честь приймати вас в Україні. Я радий, що у нас є можливість діалогу безпосереднього між нами. Думаю, що ви глибоко знаєте, що відбувається в Україні, які наслідки російської агресії. Безпосередньо хотів би подякувати вам, парламенту, за те, що підтримували Україну, підтримували відповідними резолюціями вашого парламенту. Я дякую всім представникам. І я дуже вдячний за наші стосунки щодо підтримки нашого кандидатства в Європейському Союзі. Пріоритети у нас незмінні. І це не тільки геополітика, але це і присутність потужної армії на полі бою, і тому посилення нашої армії. Найголовніше, я хотів би подякувати вашому суспільству, яке було об'єднано. Я думаю, що це дуже важливий сигнал віри в Україну і допомоги нам. Ми вам вдячні. І те, що дали прихисток і даєте прихисток нашим тимчасово вимушено переміщеним особам на території дружньої Португалії за те, що таке відношення до наших людей. Що ж, you're very welcome. Для мене велика честь бути з вами. Дякую за цю можливість. Є певна послідовність. Прем'єр-міністр Коштан вже відвідав Київ. Також спілкувався він з очільником МЗС, Міністерством оборони. І це чітко вказує на повну підтримку Португалії, України і її оборони. Для нас зрозуміло від ранку 24 лютого минулого року, що йдеться про агресію, про воєнну окупацію української території з боку Російської Федерації. І ми розуміємо, що єдиний спосіб зупинити війну і розпочати політичні переговори – це безумовне виведення усіх окупаційних російських військ. Для нас це абсолютно зрозуміло. Португальський парламент має 230 членів, і 204 з них підтримує нашу позицію у стінах парламенту. Усі партії представлені тут, вони виступають із засудженням російської окупації і обстоюють право України боронити свою суверенність і територіальну цілісність. Це реальні речі. І ми також підтримуємо Україну на гуманітарному рівні, економічному, фітосанітарному рівні, також і на збройному рівні.